От слизькі і такі жовті. Так. І їм воздуху треба і влажності. Але дивлюся. Японський опіонок, перше примордіє. А я думаю, що тут стоїть? Тут один якийсь каве. Я думаю, королівська вішенка. Ні. Ну, я їх навіть ніхто не утрамбував. Не сою знову. Та взагалі я нічого не мав не робити. Просто носити. Надо було їх трошки. Нічого. Але бачиш, пішли оці гіфи, оці такі хороші, бачиш? Саме головне, о, от як він росте. Ці ниточки гірки. Да, а от то, оце. Ну це вже сидіть, а от тут є, почалося. Це від жари, просто пішли перші примордії, бо. Але від жари, не мені від жари. Здається. А ну тут. Їх треба винести на холод. Їх треба взагалі нормально. А от ось тут сторони рости. Кругом. Все, і... Вони не можуть уплотнитися міцелії в такій жарі, бачите? Да. Ну треба було їх хоч. Трамбанути трошки. Та я трамбанула, Олег. Да, пьонки. Ну, вот та пьонки. Все, тепер треба буде робити. Вопрос количественный решен. Тобто пьонки ростуть. Тепер вопрос качественный. Надо, значит, щоб опіонок, росло і много. Значить, пьонок японський. Японський фламуліна називають. Да. Вот. Фламулина. Но они очень вкусные. Пробовали. Да, да, это вообще. Пробовали мало. Один запах. Мало. Ой, боже, я цей ліс, ну, як воно пахне. В ліс не треба ходити, під подушку собі покладу. Так, тільки робити нормально. Все, отлично. Десь кліматику знайдемо під нього.